Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Хлібос, Сурда Парекла та Ліна Краєвська. Наші кореспонденти підготували випуск новин про події в місті та області, і в ньому ми поговоримо про таке. Херсонський апеляційний суд залишив під вартою правоохоронця Євгена Калініна, який влітку скоїв ДТП на трасі Скадовська-Ховка, де загинули троє людей. В обласному центрі народної творчості влаштували Хеллоуін по-українськи. Херсонець Віталій Дубіна став чемпіоном світу з кікбоксингу за версією Всесвітньої асоціації організацій кікбоксингу. Далі про це та інше детальніше. Херсонський апеляційний суд залишив під вартою старшого оперуповноваженого Нацполіції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі Євгена Калініна, який 18 червня на трасі Скадовська-Ховка скоїв ДТП, де загинула родина. Його справу розглядали сьогодні. Усі подробиці знає наша кореспондентка Ольга Ляшенко. У судовій залі рідні і друзі загиблої родини. Підозрюваний Євген Калінін від участі у цьому засіданні відмовився. Присутність на розгляді апеляційної скарги, пояснює суддя, не обов'язкова. Явка не обов'язкова, вона доставляється лише за заявою. Ви повинні жити чином проінформовано. Я йому роз'ясняв право, що він може за клопотанням за заявою звернутися до головуючого і повідомити про його бажання прийняти участь у цьому засіданні. Я тут правом не скористався, це його вибір. Здравствуйте. Я вважаю, що можливо розглядати апеляційну скаргу без участі. Без підсудного розглядати апеляційну скаргу погоджуються прокурор та рідні. Прізвище судді – Калініна. На початку засідання жінка пояснює, що із підозрюваним мають однакові прізвища, і він не є її родичем. Повідомляю, що суддя-доповідач Калініна не перебуває в жодних родинних і будь-яких інших стосунках. Обвинувачення Калініна є просто однофамільцем, для того, щоб не виникали сумніви будь-кого щодо однакового прізвища. Микола Мельниченко, адвокат Євгена Калініна, просить, щоб його підзахисному обрали інший запобіжний захід. Прошу вас ще задовольнити мою апеляційну скаргу, скасувати ухвалу Калачатського районного суду від 16.09.19 року про саме в частині продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно мого підзахисного Калініна і обрати інший запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. З апеляційною скаргою не погоджується прокурор Сергій Пранов. За його словами, є ризики під час досудового розслідування. Суд, врахувавши наявність цього ризику, це вплив на свідків або інших учасників кримінального провадження, а також, що є ризик переховування, оскільки дійсно і суди раніше під час організації запобіжних заходів посилалися на те, що обвинувачений був працівником правоохоронного органу, має знання своєї оперативно-розшукової діяльності і може скористатися з тим, зважаючи на суворість можливого майбутнього покарання, уникнути слідства, уникнути судового слідства та судового розгляду кримінального провадження. Він посмертно тут розмазав моїх дітей, а відповідати повинна морально я. Я повинна нести цей тягар. А він, йому тяжко сидіти, да, зараз. Мені легко, скажіть мені. Після наради оголошують рішення. Підозрюваний залишатиметься під вартою. Ухвала Каланчанського районного суду Херсонської області 16 вересня 2019 року. Микола Калінина Євгена Олександровича. Продовжено строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою залишити без змін. Ухвала набере закону сили з моменту проголошення, скаржу в касаційному порядку не підлягає. Рішення ми всі услышали, ну, обжалування не підлежить. Йдемо далі. Будемо слухати суд, судебне засідання, буде відбуватися, досліджувати будемо докази. Поки так. Я за те, щоб він був під вартою, щоб його держали і щоб наказали. Я не хочу, щоб другі матері плакали, щоб ще чиїсь діти пострадали, щоб бабушки хоронили своїх внуків. Це дуже тяжко. Я ще могла би піти якось десь. Може, на якісь би уступки, може, десь би з чимось змиритися, якщо б він хоча б признав свою вину. Але він її не признає. Він дітей вбив. Там на сонечці все було переломане. Кожна косточка була переломана. У неї стільки травм на цілу сторінку. Судмедексперт перечислював всі дійні травми. Там її спасти практично не було. Сестра загиблого говорить, що відкрите ще одне кримінальне впровадження в цій справі – неналежне надання медичної допомоги. Мені важко, скажімо так,
ще сказати по справі лікарів, бо насамперед ті ушкодження, які отримала Соня, вони дійсно були несумісні з життям, і дитина тримала, прожила ще 3 години лише завдяки своєму серцю, сильному серцю. Вона займалася спортом, вона займалася танцями. Тому є питання до лікарів, але, ну, скажімо так, це вже наступна ланка. Ольга Ляшенка, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, аварія за участі старшого оперуповноваженого Нацполіції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі Євгена Калініна сталася 18 червня на трасі Скадовська-Ховка Херсонської області неподалік селища Миколаївки. Зіткнулися автомобілі ВАЗ-21099 та БМВ. За інформацією речниці Державного бюро розслідувань Анжеліки Іванової, автомобіль, за кермом якого був правоохоронець, виїхав на зустрічну смугу, що їх призвело до аварії. У результаті зіткнення чоловік та жінка, пасажири ВАЗа, загинули на місці. 9-річна дівчинка отримала травми, від яких померла в лікарні. 24 червня суд відпустив правоохоронця під заставу розміром майже 191 тисяча гривень. Прокуратура це рішення оскаржила, і 5 липня Запорізький апеляційний суд ухвалив нове рішення – тримання під вартою без права застави. 6 вересня обвинувальний вирок у цій справі Державне бюро розслідувань спрямувало до суду. Досудовим розслідуванням було встановлено, що Євген Калінін на момент аварії не мав водійського посвідчення. Вікторія Мосієнко за освітою викладачка, працює в Херсонській академії неперервної освіти. З дитинства захоплювалася виробами рукодільниць. Зараз проводить майстер-класи з бісероплетіння. Її роботи прикрашають жінок і дівчат в Італії, Португалії, Польщі, Америці. Про це та багато іншого сама майстриня сьогодні розказала нашим кореспондентам. Вікторія Мусьєнко говорить, що понад 4 роки створює прикраси для жінок. Бісероплетінню навчалася з книжок. Перші її роботи з бісеру – квіти та дерева. Всього, за словами майстрині, в неї більше 100 робіт. Перші мої вироби – це були не прикраси для жінок, а це були виготовлені вироби в техніці бісерна флористика. Це були дерева і квіти гарні. Виготовила я протягом року більше 30 робіт. Далі я почала працювати вже у напрямі дійсно і виготовляти з бісеру прикраси для жінок. Це були чарівні джгути з українським орнаментом, це були квіти, маки, волошки, ромашки. Перші джгути, вони все ж таки були з квітами. Джгут з маками, він став найулюбленішим для всіх жінок, як в нашій країні, так і за кордоном. Виставка така для молоді, прикраси жіночі, так що молодь любить прикрашати, я теж люблю носити прикраси жіночі. Мені особливо сподобалися червоні буси в українському стилі, такі, що вони підійдуть до любого одягу. Надихає робота майстрині, це робота дуже копітка. А також подобаються гадючки, ось такі кулони гадючками. Теж гарні. Цей напрям ювелірного мистецтва, він розвивається і розвивався завжди. І дуже приємно, що і сьогодні молодь цікавиться такими виробами. Жителі нашого мікрорайону, міста, вони теж отримали би неабияке враження, захоплення і бажання зробити, купити, прикрасити себе. Бо життя наше треба прикрашати. Такі роботи, хочеться, щоб побачили більше, найбільше людей, і щоб навчилися, до чогось було у них прагнення досягти таких от, такого успіху, такої висоти майстерності, що можна носити, одягати і кожного дня, і якісь там вечірки, тим більше, що сьогодні це дуже популярно серед молоді. У своїх роботах майстриня використовує чеське скло і камінь, дерево, японський бісер, традиційні орнаменти та візерунки України. Жінка говорить, що на одну прикрасу йде від 3 днів до 1 тижня. Бісер, з якого я виготовляю всі свої прикраси. Цікаві отакі різнокольорові біконуси. Бісер вінтажний у нас є, з якого також вишукані прикраси отримуються. І мої інструменти.
тими, якими я користуюся у своїй роботі. Круглогубці, бокорізи, які допомагають мені закріплювати фурнітуру на усіх джгутах. Аліна Лисенко, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. На Хеловін по-українськи херсонців та гостей міста сьогодні запросив обласний центр народної творчості. Чим розважали та пригощали на святі, бачили наші кореспонденти. На подвір'ї обласного центру народної творчості гості та учасники свята почали збиратися ще до другої години. На заході свої традиції, у нас свої, говорить начальниця інформаційного відділу центру Наталія Вигоднар. Хеловінські традиції вплітаємо в українську театралізовану міфологію. Всіх Хеловін, а у нас свято гарбуза. Восени, коли вже на городах пусто, вже згрибли бадилля, його палять, стоїть дим, діти печуть картоплю, перемазуються сажею, залишаються на городах невикористані гарбузи. Чим вам не Хеловін наш український? Сьогодні це свято Центр народної творчості робить спільно з Херсонським державним університетом. Це наші майбутні колеги, студенти-культурологи. Вони представлять театралізовану програму за українською міфологією, зі своїми вибриками. Приїдуть аматори з громад області. Це Білозерський район, Олешківський, Долматівська громада, селище Херсонської міської ради. Майстри наші чудові вироби тематичні зробили. Ну, розинкою буде, звичайно, це фестиваль гарбузової каші. Окрім самої каші, представники громад приготували українські страви. У багатьох з них також використали гарбуз, говорить Наталія Андрієць, учасниця свята. Ми вперше беремо участь у цьому святі, а приїхали ми, звичайно, представляємо Долматівську сільську раду. Справа в тому, що все-таки кабак по-українськи – це наша звичайна українська страва. Тому ми представляємо тут і кашу по-українськи, фаршировані кабаки, млинці та пиріжки з кабаками. І, звичайно ж, смажене гарбузове насіння. Все-таки ми українці і повинні гордитися тим, що живемо на Україні і їмо справжні українські страви. Я перший раз на українському Хеловіні, тут дуже цікаво. Так як я люблю гарбузи, то я вже хочу скуштувати і гарбузову кашу. Студентки Херсонського державного університету підготували театралізовану програму. Ми з Херсонського державного університету, факультет культури і мистецтва, як ви зрозуміли. Ми просто будемо розважати народ, тобто підходити до них, роздавати цукерки, задавати різноманітні запитання, загадки. Ну ось. А що це у вас за костюми, що у вас за образ? Відьми. Хеловін по-українськи – це, розваги, танці, це вся нечисть виходить назовні, святкує та проведжає наше літо і зустрічає, звичайно, нашу зиму. Для мене Хеловін – це розваги, гарний грим, забавлянки та гарбузова каша, звичайно, наша українська. Я також своїм працівникам робила грим і виступаючим робили грим, і на протязі всього свята ми будемо також робити аквагрим всім бажаючим. Так, бачу, що у вас українські такі візерунки на грим. Так, я використала червоний та чорний кольори, ви знаєте, для України це символічні кольори, і я сьогодні використала саме ці кольори, і також, щоб підчеркнути свій образ. Хеловін по-українськи тривав до вечора, вхід був вільний. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонець Віталій Дубіна став чемпіоном світу з кікбоксингу за версією Всесвітньої асоціації організацій кікбоксингу. Він виступав у категорії до 71 кілограми. На першому тренуванні після змагань побувала наша знімальна група. Проходив чемпіонат світу з кікбоксингу ВАКО, як я казав, з 19 по 27 жовтня в місті Сараєво, Боснія та Герцеговина. Це чемпіонат з кікбоксингу ВАКО, це найсильніша версія кікбоксингу, яка
очолює весь світ, я не знаю, та на даному турнірі було 58 чи 59 стран-учасників. В моїй вагові категорії я виступав в найжорсткішому розділі кікбоксингу К1. В моєму розділі ваговій категорії 71 кілограм було найбільша кількість учасників, а саме 25. Я провів 5 поєдинків та став першим. Готувався до цього я 12 років. Це, я не можу сказати, що це було щось там неймовірне, я не можу такого сказати. Це, можна так сказати, була робота. Тобто я до цього йшов, і це була просто була мета. Тобто я вже робив все для того, щоб цього досягти. Ну, завдяки тренеру, підготовці, тобто ми робили все, тобто для того, щоб, скажімо, це зробити. Ігор Гаврильченко, тренер Віталія Дубіни. Так, да, пишаюсь. Дуже приємно працювати з людьми, які знають, що вони хочуть. Це по-перше. Ну і дуже приємно, що наша федерація ВАКО, Віталій вже казав, це сама така серйозна федерація, з якою працює Олімпійський комітет. І десь ближайші сроки нам обіцяють, що нас візьмуть у сім'ю. Віталію Дубіні зараз 24 роки, половину з них він у цьому спорті. Це чоловічий від спорту, який загартовує тебе, твій характер, ти становишся фізично розвинутим та в тебе формуються стійкі моральні якості, там наполегливість, ти чітко ставиш цілі і йдеш до неї. Тобто цей спорт загартовує тебе з усіх сторін. Далі є ще на чому працювати, та будемо перемагати і далі. Аліна Макляк, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. На цю годину у мене все. Більше інформації дізнаватись на нашому сайті КС Суспільне Медіа, на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон і зберігайте позитивний погляд на речі попри все.